Мандрівка сходинками МКТЕК. Захід, який минулого тижня об'єднав студентів Мукачівського кооперативного коледжу та учнів 9 класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2. Учні та студенти працювали в одній команді, учасники якої спільно вирішували різного роду завдання і дізнавалися щось цікаве з різних дисциплін у формі квесту. Учасники під час всього квесту мандрували по поверхам, по кабінетам, навіть по місту нашому Мукачеву в пошуках тих запитань, які і були для них підготовлені завчасно. Було вирішено зробити декілька різних зупинок, тобто це історія, фізика, математика і, звичайно, спеціальності, які в подальшому, в принципі, могли би стати спеціальністю для майбутніх абітурієнтів. Учасникам доводилося відповідати на питання вікторини. Країна-банкір усієї планети. І так? Офіційна відповідь від команди. І так вас звати? Анастасія. Анастасія, ваша відповідь? Швейцарія. Швейцарія. І це правильна відповідь, можна поаплодувати. Прекрасно. А іноді, щоб виконати завдання, школярі та студенти мали гуляти містом або ж заглянути чи не у кожний кабінет МКТЕК. Був неперевершений. Всі викладачі, які нам допомагали, які були з нами поряд, ми відчували підтримку і нам було зовсім неважко. Цей квест був для нас дуже захоплюючим, а також пізнавальним. Більшість наших дітей, які брали участь в цьому заході, будуть тут навчатися. Між завданнями усіх присутніх розважали творчими виступами і абітурієнти закладу, і учні ЗОШ номер 2. Заходи з ознайомлення із Мукачівським кооперативним коледжем вже стали доброю традицією та співпрацею із багатьма школами міста. Мета таких заходів – не тільки ознайомити із коледжем та спеціальностями, але й розвивати комунікацію та ерудицію молоді. Завдячуючи адміністраціям всіх шкіл міста, гостями нашого шоу були школярі, сподіваємось, наші майбутні абітурієнти.